Наш город очень зависит от угольной промышленности. То есть основные доходы бюджета, основные рабочие места – это шахты. Когда государство примет решение закрыть эти наши шахты, пусть это будет через 5, 10, 15 лет, мы должны быть готовы к этому. По-перше, Вугледар ще вугільне місто. Відсоток доходної частини бюджету складає близько 70% від вугледобувних підприємств. Но мы прекрасно понимаем, что эта зависимость не ведет ни к чему хорошему, и в конечном итоге структура экономики города должна измениться. Ну, не только залишатись в угольной галузі. Мы можем працювати сейчас и с индустриальными парками, которые мы передбачаем, мы бачимо це. Також агробизнес, щоб люди могли ще працювати не тільки на шахті, залишались в межах громади. Написали концепцію, і вона вже затверджена в Європейському Союзі, щодо перенавчання шахтарів і навчання молодого населення зовсім новим професіям, перспективним професіям. Це стосується і напрямку агропромислового комплексу, це стосується і таке перспективне направлення, як навчання молодого перспективного нашого населення. Що ми залежали від розпорядку роботи підприємства. Ми займаємося вирощуванням зернових культур, олійних та солодкою кукурузою. То зараз ми це все робимо, плануємо самі і рухаємось, розвиваємось за своїм власним планом, а не за планом підприємства. В тебе з'являються нові ідеї, і ти бачиш майбутнє, ти бачиш свій шлях і ти розширюєш свій кругозор. Це в першу чергу, що допомагає нам, і тому всіх закликаю навчатися і розвиватися, виходити з зони комфорту і шукати нові ідеї, шукати ідеї для свого розвитку. Працював дід, працює там батько, працював внук, вони працювали всі на цих шахтах. У нас дійсно є зворотній зв'язок, що стосується підприємств, люди самі розуміють. Як люди і зараз бургомістри столкнулися з тим, як їм наповнити міста, які люди в'їхали після трансформації. А то, чем занимаемся мы, трансформация экономики, это наоборот работа с последствиями этого закрытия. Мы понимаем, что быть готовы, должны быть новые рабочие места, у них должны быть навыки, которые позволят им открыть свой бизнес, переквалифицироваться и так далее. От трансформация вугільних регионов – это как потяг. Он уже едет. И люди, они выбирают, где им быть. Хтось вже сів в потяг і там собі шукає місце. Там хтось у купе прилаштувався, хтось там десь ще визначається. А є люди, які стоять на пероні і бачать, як той потяг їде, і вони отак от йому потяг неможливо зупинити. Ми достатньо багато працюємо в направлении змінення структури економіки міста. Но основное то, что мы делаем, это развитие малого и микропредпринимательства. Например, в прошлом году нашим агентством был реализован проект по созданию на базе Угледарского профессионального колледжа инновационной бизнес-лаборатории. То есть мы создали пространство, в котором будущих начинающих предпринимателей обучали необходимым навыкам и теоретическим знаниям, которые помогут им стать предпринимателями, успешными предпринимателями в будущем. Монопідприємство, монотворюче підприємство, яке сформували все місто, це буде величезний удар по місцевому населенню, по втраті робочих місць, по економіці регіону, по соціальній стабільності. І тим, що ми зараз займаємося темою саме справедливої трансформації, тому що теоретично у нас є тема відмови від вугілля, з одного боку, з іншого боку, це справедлива трансформація вугільних регіонів. Вже працюємо через 3 роки, вже цих громад 9. І як наслідок частково нашої роботи, частково того, що відбувається в країні, які відбуваються зміни на національному рівні, міста вирішили об'єднатися і створити платформу сталого розвитку вугільних міст Донецької області, щоб одним голосом доносити свої проблеми і свої потреби до національного рівня.
Тобто ми розвиваємося і прагнемо до того, щоб населення почувало себе тут затишно і комфортно. Ми дійсно дуже гарна громада, в яких немає майже таких великих проблем, які б неможливо було вирішити.